У нас є величезна ментальна проблема, а вона Тільки називається одна? Ну, велич... ментальна проблема, яка називається по-різному, але по суті формується як низове мислення а, хуторянське, сільське, жлобське і так далі. Тобто, яке мислить виключно а, матеріальними якимись зисками, не розуміючи, що. Прошивка і матриця, якою за якою влаштована людина, вона набагато більш важлива для майбутнього і сьогодення, ніж просто якийсь матеріальний зиск.